Взагалі на всій ділянці україно-російського кордону та в Автономній Республіці Крим обстановка продовжує залишатись напружено стабільною. По Криму зараз немає ніякої ескалації конфлікту в межах Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Водночас є подальше поглиблення морально-психологічного тиску на військовослужбовців Державної прикордонної служби та членів їх сімей. Наприклад, вчора російські військові поставили ультиматум сім'ям військовослужбовців, тих, хто не погодився підтримувати владу Криму, про те, щоб з відділів прикордонної служби Чорноморське, Євпаторія та Севастополь всі виселилися повністю зі службових квартир, причому це стосується навіть тих квартир, які вже на даний момент приватизовані. Агресори дозволяють собі проводити безчинства, в тому числі по відношенню і до жінок, і до дітей. Протягом минулого тижня так звані російські миротворці вже примусово виселили з відомчих квартир 11 прикордонників та 19 членів їх сімей, з яких 9 дітей. Це що стосується безпосередньо в Автономній Республіці Крим. Як я вже казав, на адміністративній межі з Херсонською областю і Автономною Республікою Крим ніяких загострень конфлікту немає. На косі Тузла прикордонники спільно з військовослужбовцями Міністерства оборони заблокували проїзд дорогою до міста Генічинська. Ніякого фізичного протистояння на даний момент там немає. Що стосується україно-російського кордону в межах східної ділянки України. Учора виникла нова тенденція до блокування підрозділів Донецького прикордонного загону. Це сталося після того, як низка інформагентств та друкованих видань Донецького загону опублікували інформацію про те, що нібито прикордонники Донецького загону будуть передислоковані в Дніпропетровську та інші південні області, а на їхнє місце охороняти кордон з Росією приїдуть представники самооборони та правого сектору з Києва. В результаті це спровокувало певні напруження серед населення Донецької області, і більшість підрозділів, не пунктів пропуску, а підрозділів Державної прикордонної служби були заблоковані в різних випадках від 20 до 200 чоловік місцевого населення. Ситуація розвивалась приблизно за таким сценарієм. Спочатку з'являлися стурбовані матері військовослужбовців за контрактом, далі з'являлися представники місцевого населення, потім з'являлися незрозумілі організатори, які підігрівали, скажімо так, ці настрої. Вони не втручалися в роботу відділів, вони просто блокували виїзди, особовий склад спокійно заходив-приходив, але техніка не мала змоги пересуватися. В результаті переговорів, в результаті проведеної інформаційної кампанії в Донецькому регіоні напруга була знята. Станом на 12-ту годину підрозділи розблоковані. Вони здійснюють охорону кордону в штатному режимі. Ще, що стосується україно-російського кордону, хотів би сказати, що зараз Державна прикордонна служба спільно з підрозділами Збройних сил України, спільно з СБУ і МВС здійснює насправді безпрецедентні заходи щодо посилення охорони державного кордону, непропуску на територію України осіб, які за нашими підозрами можуть бути брати участь в заходах з дестабілізації обстановки в Криму. Протягом доби нами не пропущено 480 громадян Росії, які не змогли підтвердити мету поїздки і які, можливо, їхали якраз з метою участі в таких заходах. Загалом, з початку проведення режимних заходів, це з 4 березня, вже не пропущено понад 6200 громадян Російської Федерації, які, як я вже казав, за нашими підозрами можуть їхати для дестабілізації обстановки в Україні. В свою чергу, Російська Федерація з 15 квітня почала більш жорсткіше виконувати постанову уряду Російської Федерації, яка діє у них з 2003 року щодо підтвердження мети поїздки при в'їзді на територію Росії іноземцями.
Хоча ця постанова містить низку документів, які потрібно надати для підтвердження мети поїздки при в'їзді в Російську Федерацію. Водночас, крім цих документів, які зазначені в постанові, російські прикордонники потребують ще від наших громадян страховки, які там не вказані, і також перевіряють наявність коштів, хоча сума, яка, на їхню думку, потрібна для в'їзду на територію Росії, вона також в цій постанові не вказана. В результаті таких заходів на даний момент не пропущено 380 громадян України.